Уявімо таку ситуацію, що ви приходите як журналіст брати інтерв'ю, або навіть як документаліст брати в когось інтерв'ю. І ось ну, до мене прийшли брати інтерв'ю, я сідаю, все гарно, там, ну, якось всі ж хочуть, щоб було красиво, ну, звісно. Ну і якби там мені задають якісь питання, я намагаюся відповісти на них так, щоб здаватись розумнішою, ніж я є насправді, або кращою, ніж я є насправді. Ну, коротше кажучи, якось, ну, підпіднести себе. І, в принципі, це непогано, так робить будь-яка людина, яку, ну, з якою відбувається подібна ситуація. Але, наприклад, якщо ви, наприклад, ви робите таке інтерв'ю, а потім раптом у вас закінчується питання, але камеру ви не вимикаєте. І, ну, знаєте, наприклад, там людина все виговорила так впевненим тоном, бо вона знає, як відповісти на це питання, і тут, ну, якби ви посміхаєтеся і дивитесь на неї. І от вона на вас дивиться і думає, ну, і... Ну, типа, і що далі? І от в цей момент виникає справжня людина, яка нерішуча, яка не розуміє, що далі буде відбуватись, і яка, за якою дуже цікаво спостерігати. Тобто мені справді найцікавіше спостерігати саме за людьми, які знаходяться в якихось непевних ситуаціях. Це мається на увазі не те, що там з них сміятися або якось потішатися, або мається на увазі, що от саме за справжньою людиною, яка знаходиться між певними станами. От якщо ви вловите оце між, то це буде справжня людина. А те, що вона говорить, дуже часто це от якраз те, що вона хоче, щоб про неї думали, а не те, чим вона дійсно є. Ну, це просто така, ну, цікава вправа. Спробуйте це зробити. З тим, кого тут зараз в залі нема, ніхто не знає цю уловку. От. Якщо вам доведеться брати інтерв'ю. Але, наприклад, у нас в школі, в майстерні документального кіно, було дуже багато різних завдань. І цікаво було те, що у нас були певні правила. Це навіть не правила були, а заборони. Я вам їх розкажу. І, в принципі, на перших парах ваших зйомок я би вам радила їх притримуватись, бо вони дуже дисциплінують. Перше найголовніше правило в тому, що інтерв'ю заборонені. Тобто, якщо вам дійсно хочеться з людиною поговорити, то ви маєте з нею поговорити, як з людиною. Ну, при цьому не вимикаючи камеру, але мається на увазі, що оці характеристики, ну, характер стосунків, коли я питаю, а ти відповідаєш, він заборонений, в принципі. Бо це певний вид стосунків, коли, ну, знову ж таки, повернемось до журналістики. Що таке, наприклад, сюжет на телебаченні? Мені треба, от в мене є певний сценарій мого сюжету, мені треба певний синхрон якоїсь людини. Я йду до цієї людини, знаючи, що вона може сказати те, що мені потрібно в сценарії. Ну, ви розумієте, так? Бо робота насправді швидка, мені треба баланс сторін витримати, ну, коротше кажучи, щоб все було так збалансовано, і хороші, і погані, всі, значить, висказались. І от я приходжу, і, ну, ми розуміємо обидва, і журналіст, і я, що от, якби, от ми типа, домовились, він питає, я відповідаю, і всі довольні. Документалістиці, знову ж таки, зовсім інша ситуація, бо документаліст, який приходить до людини, ну, поговорити, не робити інтерв'ю, а поговорити, це та людина, яка намагається розібратися в якихось певних питаннях разом з цією людиною, яку вона знімає. Тобто вони разом намагаються навіть не те, щоб відповісти на ці питання, а сформулювати їх чіткіше. Власне, це те, чим, ну, займається документальне кіно. Ці слова теж не мені належать, а належать моїм вчителям. Тобто сформулювати питання чіткіше. Ну, тобто це все одно, що от тобі знаходиться твій документальний герой. І в нього якась певна тема, яка тебе дуже турбує. І його ця тема турбує. І ви разом з ним працюєте над тим, щоб трошки прояснити якісь певні кути цієї теми. Ну, напевно, ось так. Тобто ніяких відповідей ви не зможете дати, тому що якщо ви їх зможете дати, це означає, що ви намагаєтесь нав'язати свою думку вам, глядачам. І, ну, мені як глядачці, наприклад, це завжди дуже не подобається. Мені подобається подумати самі, що мається на увазі, і якби цю людину, ну, спостерігати або відчути з екрану, а не там якась думка автора, який буде тобі розказувати про те, що, ну, от це такий чоловік, значить, він, ну, типа, ні. Ну, тобто, розумієте, да, таку штуку? Коли, якби, от якось так. Це перше правило. Друге правило, нам були заборонені штативи. Це було пов'язано з тим, що, ну, взагалі-то це є дуже просте пояснення, бо камера, яка знаходиться в тебе в руках, вона в якийсь момент, якщо ти її часто використовуєш, стає продовженням руки, і вона набагато маневреніша, ніж якби вона стояла на штативі. І набагато менш спеціальна. І от в такому... Тобто ти можеш просто бігти за героєм, можеш дуже швидко перевертати камеру, можеш знімати діалог, одразу знімаючи обох людей, які розмовляють між собою. Ну, тобто, насправді, це просто, насправді, якби, трошки легше знімати без штативу,
І плюс штатив — це ще така величезна річ. І якщо ми говоримо зараз про такий спосіб документалістики, який я би вам порадила, наприклад, почати з такої дуже інтимної, інтимного погляду на вашого героя і вашу тему, то тут, звісно, вам доведеться уникати всяких різних величезних девайсів, які, ну, розумієте, да? Приходиш в квартиру, ставиш штатив, ну, типа, герой напрягся. Ну, наприклад, уявіть себе в цій ситуації, от ви документальний герой. Якщо до вас прийде, наприклад, знімальна група, щоб виставити світло, наприклад. Потім прийде звукорежисер з величезною палкою, на якій там волохата оця штука. І там, типа, вас посадять, ви, значить, сидите, от стоїте, як я зараз, на вас, значить, світить світло. Ну і давай, типа. Ну і зразу людина, якби, в цьому моменті дуже, ну, якось губиться. Да. Ну, насправді, теж от, з питання гаджетів. Деякі, ну, я не знаю, в мене не айфон, але я так підозрюю, що особливо нові айфони, вони зараз знімають набагато краще, ніж, наприклад, камери, якими ми знімали, поки навчалися в школі журналістики. Ну, ні. Насправді, знову ж таки, якщо... Ну, просто дивіться, в плані гаджетів це така дивна штука. Мені, наприклад, найбільше подобається все-таки фотоапарат. Він, мабуть, не вважається гаджетом, наскільки я зрозуміла, правильно? Але зараз фотоапарати настільки, ну, якщо це хороша камера, там навіть напівпрофесійна. Є зараз напівпрофесійні камери, які бачать в темряві краще, ніж люди. Ну, звісно, вони дуже дорого коштують, але, думаю, це питання часу. Ще декілька років, і ці технології будуть взагалі нам доступні. І скажу вам по секрету, зараз навіть величезне ігрове кіно з бюджетами знімається без світла. Тепер це роблять. Тому що світло, насправді, якщо його погано виставити в кадрі, якщо це величезне ігрове кіно, його завжди видно. І це взагалі величезне мистецтво — виставити світло так, щоб його не було помітно в кадрі. Бо особливо, коли, наприклад, ми от зараз займаємось кіно і, в принципі, розуміємо, ти дивишся кіно і дуже часто ти не можеш абстрагуватись від того, як воно зроблено. Ти бачиш, де стоїть прибор. Ти бачиш, якби, ну, розумієте, так? Бачиш, якби, ізнанку того, що відбувається на екрані, і це дуже...